Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Звільнення з посади голови Львівської облради Ірини Гримак – це помста влади звернення про повернення 30 тисяч доплат військовослужбовцям. Про це заявив народний депутат від Європейської солідарності Олег Синютка в ефірі «Еспресо». Мова не йшла про незадовільну роботу Ірини Гримак, йшлось про помсту за те, що відбувалось у Львівській обласній раді декілька тижнів тому. Ті люди, які не підтримали звернення від Львівської обласної ради на підтримку виплат військовим, помстились людині політичній силі, яка пропонує буде підтримувати військових і не тільки добрим словом, а й ресурсами державного та обласного бюджету. Йдеться про звернення Львівської обласної ради про повернення військовим доплат у розмірі 30 тисяч гривень, яку раніше скасувала Верховна Рада. Під час сесії 14 березня депутати облради не проголосували навіть за те, аби це звернення включили до порядку денного. Хоча голова облради двічі виносила на голосування, не голосували депутати від фракції «Слуга народу». Ті слова про єдність, яку ми часто чуємо у єдиному марафоні, насправді розбиваються конкретними діями представників влади, які направду зводять по рахунки, каже Олег Синютка. Найбільш небезпечно те, що для цих людей вже закінчилась війна. Для цих людей вже почались вибори. Вони будують політичні плани, вони вже хочуть розставляти свої кадри. Ця така гидотна історія помсти представників влади за проукраїнську позицію та підтримку ЗСУ. Я переконаний, що це добрий урок для наших людей про те, хто є хто, хто на яких позиціях стоїть і що відстоює насправді. Також Олег Синютка, народний депутат України, переконаний, що не допускати військових брати участь у майбутніх виборах та мати представництво в органах влади. Кроки, які розбивають нашу єдність. Таку думку він висловив у ефірі «Еспресо». Олег Синютка дав коментар щодо законопроекту, який зареєстрований у Верховній Раді про обмеження для військовослужбовців брати участь у виборах до регіональних та центральних органів влади. Що законопроекту, який стосується цивільного контролю за армією, правильний і відповідає нормам ЄС, але немає бочки меду, якій не було б ложки дьогтю. Ми маємо сьогодні правки, які насправді розбивають цю єдність і що найгірше загрожують ЗСУ. Бо мова йде про те, що у головнокомандувача ЗСУ цю посаду займає Валерій Залужний, забирають повноваження стосовно безпосереднього призначення своїх заступників по військовій вертикалі, хочуть ці повноваження передати в якесь інше відомство. І це є велика небезпека, бо армія та військо у першу чергу тримається на дисципліні, підкреслив народний депутат України. Олег Синютка зауважив, що сьогодні генерал Залужний як військовий має величезну довіру не тільки в суспільства, а його авторитет в армії дуже і дуже високий. А друга частина правки носить більш політичний присмак, а саме заборонити військовим висловлювати свою позицію, балотуватися в органи влади. Я думаю, що це прямий наслідок того соціологічного опитування, яке показало, що 96% українців довіряють ЗСУ, тобто українським військовим, і ця довіра є вищою, ніж довіра до сьогоднішньої влади. Тому хтось у владі вирішив, що таким чином можна не допустити військових, які сьогодні захищають країну, до майбутньої участі у виборах, до їхнього представництва в органах влади. Я переконаний, що ці кроки розбивають нашу єдність. Такі правки є неприпустимими. І ми, як Європейська солідарність, не просто виступаємо категорично проти, а зуміли зорганізувати інших депутатів, щоб ці правки не були підтримані у профільному комітеті. Неприпустимо зневажати українських військових, неприпустимо українських військових, які захищають нашу країну. Відсторонити від управління державою, неприпустимо розвалювати вертикаль управління армії, наголосив Синютка. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.